От що буває, коли ти лізеш не на свою землю. Підбито ще один трофейний експонат. САУ, останньої моделі, підбито. Зараз вона стоїть у наших полях, і люди не можуть сіяти пшеницю за цих дебілів. Don't fuck with you, Крим. Ну отак от живемо з пацанами. Вони сюди ніколи не зайдуть. Окремий батальйон територіальної оборони міста-героя Харків.